Тіла, що нас оточують, знаходяться знаходиться в безперервному русі. Це стосується як і окремих атомів, так і великих тіл, наприклад, як наша планета чи Сонце. Рух тіл розрізняється як за траєкторією, так і за величиною швидкості. Наприклад, потяг на прямій ділянці з шляху спочатку збільшує свою швидкість, потім рухається рівномірно, а згодом сповільнює свій рух. Спостерігаючи за падінням тіл у повітрі, ще Галілео Галілей відкрив, що всі тіла збільшують свою швидкість однаково за однакові проміжки часу. Таким чином, рівноприскорений рух це рух, при якому тіло за будь-які, але рівні проміжки часу змінює свою швидкість на однакову величину. Наприклад, тіло, що вільно падає, за кожну секунду свого падіння, збільшує швидкість на 9,8 метрів на секунду, майже на 10 метрів в секунду. Тобто при падінні з деякої висоти зі стану спокою, за першу секунду швидкість зросте до 10 метрів на секунду, в кінці другої секунди майже до 20, а в кінці третьої – до 30 і так далі. Для характеристики зміни швидкості при рівноприскореному прямолінійному русі ввели нову фізичну величину прискорення. Прискорення це векторна фізична величина, яка дорівнює відношенню зміни швидкості до інтервалу часу. Протягом якого відбувалася зміна швидкості. Прискорення позначається літерою А маленьке і вимірюється в метрах, поділених на секунду в квадраті. Визначається за формулою А дорівнює В кінцеве мінус В початкове поділено на Т, де А це прискорення в метрах на секунду в квадраті, В кінцеве і В початкове кінцеве і початкові швидкості, які вимірюються в метрах на секунду, і Т час, за який відбулася зміна швидкості. Вимірюється в секундах. За одиницю прискорення взято 1 метр поділений на секунду в квадраті. Тобто прийнято рух тіла, при якому за 1 секунду швидкість тіла збільшується на 1 метр на секунду. Ще можна сказати, що прискорення це швидкість зміни швидкості. Прискорення визначається методом непрямих вимірювань. Вимірюється початкова і кінцева швидкості, і час за який відбувалася ця зміна швидкості.